Вітаю глядачів першого регіонального телеканалу. Я Елеонора Гуськова. Нагадаю вам, що кілька днів тому ми розпочали онлайн-голосування за кандидатів у народні депутати по 5 мажоритарних округах у Херсонській області. Голосування завершиться 21 липня о 20:00, саме тоді, коли зачиняться дільниці. Але виборці мене часто запитують, хто ці кандидати, чому саме вони вирішили йти у політику. Тому, шановні кандидати у народні депутати, зараз я звертаюся саме до вас. Давайте знайомитися, давайте будемо спілкуватися, обговорювати вашу передвиборну програму і дискутувати щодо ваших законодавчих ініціатив. А зараз дозвольте представити вам кандидата у народні депутати від округу 186, який завітав до нашої студії і готовий відповісти на всі запитання. Це Олександр Кромп. Вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Добрий день. Олександре, розкажіть, будь ласка, про вас, тому що ви не така публічна персона, про вас не так багато написано в медіа. Чи херсонець ви взагалі? Так, я херсонець, да. Якщо коротко про себе, народився я в селі Виноградове Олешківського району, на той час це був Цюрюпинський район, всі привикли, місто Цюрюпинське, Цюрюпинський район, в 75-му році закінчив школу там в селі Виноградове. І вже відтіля з Виноградова почав свій життєвий і трудовий, так сказати, шлях. Да. Після закінчення середньої школи в селі Виноградово вступив я до Херсонського училища міліції в 93-му році. Закінчив його в 96-му і працював в системі МВС України. За той час, коли працював в МВС України, вступив до вищого учбового закладу Національної академії внутрішніх справ України, закінчив її в 2001 році. І до 2003 року я працював в системі МВС на різних керівних посадах, з посади начальника відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, я звільнився і 3 роки працював в Виноградівському споживчому товаристві з заступником голови правління. Тобто в мене була і комерційна діяльність також. Потім в 2006 році я подав свою кандидатуру на вступ до податкової міліції і був прийнятий туди на роботу. І з 2006 року по теперішній час працюю в системі Державної фіскальної служби, діючий міліціонер, полковник податкової міліції, на теперішній час начальник відділу з особливих справ. У нас є такий відділ в податковій службі. Це якщо так коротко. Що можу ще сказати, там в 2016-2017 році виконував бойові завдання в зоні проведення АТО на території Донецької і Луганської областей, де керував спецпідрозділом. Це так, як коротко про себе. Є сім'я, виховую син, у мене неповнолітній. В цьому році вже закінчив школу, буде йти вчитися до Одеського національного університету Ківалова. Добре, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили піти в політику? Ви ж раніше ніколи не займалися цією справою. Політикою ніколи не займався. Людина я якби так і не публічна до цього моменту був. Але коли був в зоні АТО, керував підрозділом, багато був там на нарадах, які проводив на той час і командуючий АТО, і губернатор Донецької та Луганської областей, військово-цивільна адміністрація. І на той час вже там проходила децентралізація, і якби по роду своєї служби я був на цих нарадах, дивився, як там люди об'єднуються там, де на теперішній час проходить війна. Саме настояща війна, не якась там громадянська війна. І прийшло таке розуміння, на той час в Виноградівській нашій ОТГ, де я родом, звідки я родом, почалися вибори до територіальних громад. Я взяв відпустку на 3 дні, поїхав до до себе, туди, в село Виноградова, поспілкувався з людьми і зрозумів, що потрібно людей об'єднувати і показувати, як уже процес іде, де він вже почався і що люди, що вже добилися люди на той час там, де у нас ще й, скажімо так, приблизно цього не було.
У 2016-17 році пройшли вибори в Виноградівської ОТГ, і на теперішній час я депутатом Виноградівської об'єднаної територіальної громади. Так що маленькою політикою я вже займаюся. Так, на місцевому рівні, так? Але ось у мене в руках ваша передвиборна програма. І так. Тут так написано: «З вірою в людей, з Україною в серці». Ну, я з вірою в людей. Тобто, якщо не вірити людям, то немає сенсу займатися якоюсь справою. Тобто, завжди треба вірити людям. А з Україною в серці, за Україну потрібно боротися. Ну, другого у нас шляху немає. У нас не така стала держава, щоб уже можна було просто, так сказати, просто жити і постійно працювати. У нас якісь загрози, да, якісь виклики, і ми, українці, повинні загроза завжди у нас дуже велика бути в тонусі такому. На теперішній час у нас йде війна на території нашої держави, йде війна. Загарбницька війна зі сторони другої держави. Ну, так, ніхто б там яких ще там 5-6 років ніколи не міг подумати, що ми там, скажімо так, велику частину України можемо потеряти, втратити. Да. Ну, маємо те, що маємо. Тому так. Далі по програмі. Ось у вас тут 7 основних пунктів. Да? І ви починаєте з розвитку сільського господарства. Це головний для вас пріоритет. Найпріоритетніший – це 7-й пункт буде. Самий пріоритетний. Його можна було б поставити і на перше місце, але у нас країна взагалі аграрна. А тим паче Херсонська область, вона аграрна, вона не індустріальна, у нас нема таких великих промислових якихось заводів. А те, що є на теперішній час, ну, в такому стані, там, де, ну, скажімо так, потребує дуже великого покращення. А та частина, ну, де ми живемо, який виборчий округ я буду представляти і представляю зараз, це 4 райони і 5-й район, там кусочок Чаплинського району, ну, так, який примикає до Каланчацького району, він зовсім аграрний, ну, зовсім, взагалі зовсім аграрний. Тому і перше питання стосується, ну, аграрного сектору. Ну, я з селі вирос, ну, батько в мене працював в колхозі, зараз на пенсії. Тобто, якби, сільське господарство я розумію, розумію, які процеси там на теперішній час проходять і які потребують законодавчі ініціативи вносити для того, щоб у нас на селі було краще. А ось потрібно впроваджувати ринок землі? Зараз дуже багато навколо цього говорять. Якось то була ця тема, якось затихли про неї, а зараз знову почали говорити. Питання таке дійсно потребує. Я так, на мою глибоку думку таку, на теперішній час це не актуально ще. Є більш важливі питання. Да, є не то, що більш важливі. Для того, щоб проводити ринок землі, він хоча б повинен бути стабілізовано. Ну, люди повинні розуміти, що вони мають, що вони будуть мати після того, як продадуть землю, наприклад, або куди-то її віддадуть, там, в земельний банк чи там, ну, ще куди-то. У нас десь відсотків 60 землі, навіть той, які оформлені і якими користуються на правах оренди люди, ну, там, здають, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю чи там фермерські господарства, вони до теперішнього часу є не оформлені. Тобто договірні стосунки не переведені в площину офіційну. Багато людей здають свою землю так, ну, на словах договорилися і все, отримали гроші, ніхто податки не платить з цього. А потім, як, не дай Бог, щось проходить, і там, або ще цю землю, не дай Бог, там, після впровадження цієї реформи почнуть забирати. Ну, ви розумієте, що незахищені верстви населення, він вже свої, ну, не докаже ні своєї неправоти, нічого, він просто не буде цієї землі. Я думаю, що це питання не актуально. Нам треба людям трошки, щоб вони були багатші, заробили грошей, і щоб вони могли розпоряджатися цією землею по-настоящому. Тобто без всяких там долгових розписок і так далі, і тому подобне. То, що зараз предлагають, що ви там землю можете якийсь банк создати земельний,
взяти там оттуда довгову розписку, взяти кошти, потім людина більше цієї землі не отримає, не побачить. І от та нормативна грошова оцінка, яка є на теперішній час 1 гектара землі, наприклад, вона по Цюрюпинському, Скадовському, Калинчатському районі в середньому коливається, по-моєму, десь так 23-26 тисяч гривень. Це та нормативна грошова оцінка, яка використовується для підписання договорів оренди. Вона зовсім не відповідає дійсності. Виходить, у нас 1 гектар землі коштує 23 тисячі гривень. Це не ціна. Тим паче для такої родючої Херсонської. Нема про що навіть розмовляти. Тому є в моїй програмі, якщо більше широко розповідати, то є людям потрібні кошти для того, щоб вирощувати нормальний врожай і впроваджувати нові технології, потрібні кошти. Зрозуміло, ті агрохолдинги, яких у нас нема на території Херсонської області, а є Центральна Україна, Північна, там, де тисячами і сотнями тисяч гектар землі, їм в цьому сенсі набагато простіше. У нас на нашій території потрібно на державному рівні впроваджувати пільгове кредитування. Прямо на державному рівні. Прямо, щоб людина знала, той же фермер чи там одноосібник, що в нього є можливість взяти під якісь державні там гарантії, чи ще там 3-3% кредит річний, і вложити ці кошти в обігові, взяти кошти і вложити для того, щоб купити там техніку, там засоби захисту рослин, якісне насіння для посів, і так далі. Все, що потрібно для сільськогосподарського виробництва. Як би там не казали, у нас там є і спілки, і спілка фермерів Херсонщини. Вони розказують багато. Багато пишуть, що ми там допомагаємо. Вони допомагають чим? Добрим словом, це словом. Дійсно так. Вони там, може, в якомусь сенсі можуть проконсультувати людину, там не більше. В матеріальному плані вони не можуть допомогти, тому що у них і можливості такої нема. Це раз. А з другої сторони, вони навіть не представлені. От у нас є там аграрна партія, яка би повинна була би там також бути в парламенті, може, і там були б її представники, і вони б виносили на розгляд депутатів якісь би там законопроекти, що стосується аграрного сектору, але її немає там. Можливо, зараз ідуть вибори і буде така можливість. Якщо подивитися по рейтингам, то там зовсім немає. Ми розуміємо, що там 5 партій, які перетнуть 5-відсотковий бар'єр, вони зайдуть туди і будуть ці партії, представники і партії, представляти інтереси середніх і мілких господарств сільськогосподарських, ніхто не знає. В їхніх програмах те, що я читав, я такого не бачу. Тому ми розуміємо, що будуть мажоритарщики, такі, які йдуть по мажоритарних округах, виносити це на розгляд, вносити якісь пропозиції, але вони повинні бути дієві, конкретно дієві, доступні для тих людей, які там живуть, працюють у нашому регіоні. Я вже казав, не той регіон, я не беру регіон, там де великі агрохолдинги. Для них там все зрозуміло. Там є і державна підтримка, і кредити є, і кожен банк дасть непоганий кредит. Зрозуміло, що відсоткова ставка там би не 3%, а більше. Але у них є що заложити. Техніка, вони понаприганяли техніки дорогої, в смислі там джондіри, класи і так далі, тому подібне. Якщо заїдете до нашого регіону, то тут максимум такі тракторний парк, там МТЗ, ХТЗ і так далі, тому подібне. Да, тобто є над чим працювати. Дуже багато. Давайте перейдемо до наступного пункту вашої програми «Кожному громадянину гідне життя». Тут ви робите акцент на розвитку інфраструктури, що необхідно зберегти освітні, медичні заклади, будинки культури. А от скажіть, будь ласка, яким чином це можна зберегти, якщо зараз відбувається оптимізація, зараз об'єднують школи? Я зрозумів ваше питання і хочу вам відповісти на таке. На теперішній час в країні децентралізація, тобто об'єднують населені пункти для того, щоб їм було проще, щоб кошти залишалися в них. Це більше, я вам так скажу, як депутат Виноградівської об'єднаної територіальної громади, то це більше на словах. Діло є, але його дуже мало. Об'ясню, в чому питання.
Тобто у нас є прямі субвенції, які передбачені державою там, для медичної, для освітньої субвенції. І потім вже депутати місцеві, то туди, то сюди, то з одного рахунку. Тут, ну, ви розумієте, треба при цій децентралізації людям дати можливість самим вирішувати. Тобто, якщо це кошти, зароблені громадою, то громада й повинна ними розпоряджатись, а не вони повинні йти в бюджет зведений, державний, потім назад спускатися сюди, потім обласна рада щось розподіляє, потім кусочок туди попав, кусочок туди попав. Це таке, це процес доволі не швидкий буде. Що стосується от медичних закладів, у нас зараз прийнята програма сімейної медицини. Тобто по нашій області, я пам'ятаю, десь до 415 мільйонів гривень закладено в бюджеті для будівництва амбулаторій, сімейних амбулаторій. 415. Якщо не помиляюсь, по-моєму, 25 об'єктів повинно було бути побудовано до 31 грудня 2019 року. От таких сімейних амбулаторій. Наскільки я знаю, тому що займаюся цим питанням, займався зараз я відпустки по службі, то у нас не буде цих 25 точно. І половини теж не буде. А в чому проблема? А проблема в тому, що оці кошти, вони закумульовані в державній адміністрації обласній. І вона є розпорядником цих коштів. Тобто ОТГ розпоряджаються на місцях, ні. Визначають, де будувати. Оці 400 з чим-то мільйонів гривень, ними розпоряджається державна обласна адміністрація. І начальник, один із начальників відділів, ми будемо без персоналізації, без фамілії, підписує договори, хто виграв тендер. Фірми, які виграли тендер, з ними і підписуються ці договорні стосунки. Зрозумійте, якби були це кошти громади, то повірте мені, громада б контролювала цю будівництво так, якби як свій дом, рідний дом контролювали. А так приїжджаємо туди на місце, дивимося. Так, да, вроді все нормально. 30% фірма отримала гроші. Фірма не наша, не херсонська. У неї два робітники працює. Все остальне договори субпідрядів. І потім все починається. Тут вкрали, тут недостроїли, там потім добудуємо. Ну, в общем, кошти централізовані. Контролю за ними як такового немає. Це я вам точно можу сказати, як, скажімо так, професіонал в цьому ділі. Ну, щодо бюджетних коштів. Це я вам точно кажу. Оце така ініціатива. Кошти повинні виділятися, і якщо вже вони держава виділила, то вони повинні виділятися, і розпорядником коштів має бути громада, там, де строїться це. І громада тоді буде контролювати, і тоді можна з голів місцевих громад, ну ті, які там ОТГ, з них можна і спрашувати. З ким ти підписував договор, чому там воно не виконано, або чому не якісно виконано, ну і так далі, і тому подобне. А що стосується медицини, яка в районних центрах, тому у нас же є районні лікарні, там у нас по медицинській реформі там 6 ступенів, ну я там не читав, так як хотіли, зараз не знаю, далі будуть хотіти, ну скажімо так, у нас є таке слово попередники, да? Ну, там, як воно розроблялось. Може вона і хороша ця медицина, але районні ради повинні бути, і райдержадміністрації теж, тому що вони повинні контролювати на своєму рівні центральні районні освітні заклади, ті, які є, ви зрозуміли, там, де вони були, іначе піде розбалансованість, і їх не буде за що содержати. А навіть якщо і буде за що, то точно туди ніхто ні нову апаратуру, ніяку не буде покупати, ні якісь інноваційні технології туди внедряти в медицину, точно не буде. У нас не буде за що це робити. Зрозуміло. Будемо рухатись далі по вашій програмі. Захист держави понад усе. Особливої уваги потребують військовослужбовці Збройних сил України, патріоти, добровольці, які сумлінно відстоюють право України на незалежність. Да. У нас, бачите, як, ну, я вже вам на початку свого виступу говорив, що ніколи ніхто не думав, що у нас на території України може бути в принципі якась війна. Ну, якісь там, взагалі воєнні дії. Так уже склалося, і від цього нікуди не дінеться, і на той момент, коли у нас в 14-13 рік все в 14 починалося, у нас як такої армії не було. Як би там не казали, я це особисто бачив. І бачив тоді вже, коли в АТО був,
Я бачив, як це все наповнювалося по мірі поступлення, скажімо так. Армії дуже велике, дуже багато треба виділяти ресурсу, і не тільки ресурсу матеріального для того, щоб забезпечити саму армію, але і ресурсу матеріального виділяти на довійськову підготовку людей, які мирний час проживають там на мирних територіях, там, де не проходять ніякі військові дії. От, наприклад, я коли школу закінчував школу, у нас завжди проходили воєнні збори. У нас на 2-3 дні, потім на неділю, це був 9-10 клас, завжди вивозили на полігон. Ми там стрільбище були там. Зараз подивіться, що в школах. Ну, вони там, ну, крім комп'ютера поклацать, не розуміють, що не підготовлені діти. І ті, які йдуть, у нас же зараз армія до цього часу, вона ж не контрактна в нас. Тобто йде призив, є осінній призив, є весняний призив. Дітей як брали до армії в тих 17-18 років, так їх і беруть туди. Діти не підготовлені. І за такий термін, як вони там відбувають оці от 9 місяців, ну це не армія. Ну, вони там, ну, може, якусь школу пройдуть, ну це не армія. Армія повинна готуватися також не тільки в воєнних училищах, в воєнних інститутах, а і по мірі, в якоїсь мірі тут на мирних територіях. Возобновити заново в школах заняття ці, для того, щоб трошки готувати їх тут на місці. Це раз. Це те, що касається армії. Те, що касається людей, які вже відбули, скажімо так, і повернулися з зони проведення АТО, або зараз ООС, як воно там називається, їм дуже мало уваги приділяється. Навіть самі такі елементарні питання, які пов'язані з пільгами для цих людей. Ну, серед одної з пільг є, наприклад, така пільга, як безоплатна передача земель в першочерговому порядку. Ну, от ми, хлопці, які були зі мною, стикнулися навіть з такою елементарною проблемою. Ми приходимо на той час в геокадастр, не буду фамілії казати, цього керівника вже немає там. Приходимо, будь ласка, де можна взяти? А, говорить, ніде не можна взяти. Як це так, ніде не можна взяти? У сьомому учасникам посвідчення учасника бойових дій. Я свій обов'язок, свій, так сказати, долг державі віддав. Мені передбачені пільги. Будь ласка, де ми можемо це отримати? Де ви можете нам предложити? А ніде, тому що от у нас йде передача земель з в ОТГ і так далі, тому подняти. Пізніше прийдете, потім іще пізніше, потім прийдете пізніше, тому що нам з Києва спустили рознарядку, що вам потрібно нам скількись там тисяч гектар роздати спочатку в оренду, а потім ми вам можемо виділити десь якусь там землю. Ну, скажімо, я не знаю, може це тільки в нашій Херсонській області так було, але ми взяли ініціативу в свої руки, благо якраз була тоді створена Виноградівська ОТГ, де я був депутатом, я вийшов з таким предложенням до народу, до громади, вони зрозуміли, що ми хочемо, ну, що хочемо зробити і допомогти людям. Виділили земельну ділянку рішенням сесії, ну, дали можливості хлопцям отримати цю земельну ділянку. Ну, це індивідуальне рішення було, таке от. А на рівні держави нема ні хороших центрів психологічної підготовки, не до, не після. То, що там пишуть, що кудись там возять наших хлопців десь там в Європу, ті, хто там отримали травми, поранені були, це да, хорошо. А є люди, які, ну як, вони на війні були, прийшли з війни, він год там пробув, один рік пробув, приходить сюди, він зовсім другою людиною проходить. Йому не можна так зразу, багато людей просто перекваліфікуються і йдуть далі своїм життєвим шляхом, все у них добре. Для когось це психологічна травма. А багато людей, які, чому от у нас, да, зараз вже скажу, не хотілося б цю тему піднімати, вже так і є, з Катю Гандзюк. Так включилось, що ті хлопці, які були в АТО, вони скоїли цей злочин. Так, ну там один з них з організаторів, ті там 4 чи 5 чоловік, які були там, скажімо, посібники в цьому. Да, вони всі атошники. Одного з них знаю, який був в розвідбатальйоні, реально там, де він бачив смерть кожен день.
Розумієте, ну не було. От вам і питання. Ну чому, чого так зло? Ні, понятно, злочин є злочин. Скоїли, значить, повинні відповідати. Но якщо взяти первопричину, откуда що воно йде, матеріальний стан раз, немає ніякої реабілітації психологічної два, люди більше потім ніде не задіяні три. Ну от вам і виходить, що за якісь там 3 гривні скоїли злочин такий. Продовжимо далі. Про природний фонд «Наше багатство». Ось ви пишете про необхідну щодержавну програму відтворення лісів. Можливо, нам не потрібно, знаєте, розпочинати з того, що давайте берегти те, що маємо. Не будемо підпалювати, не будемо пиляти. Ми вже берегли ці 1000 гектар з чим-то, яке згоріло. Да. Скажімо так, що стосується лісу. Якщо ви не знаєте, я вам скажу, а якщо знаєте, то дуже хорошо. У нас ліс тут рукотворний. Так. І ту людину, яка це зробила, навіть якщо це було з необережності, ці 1000 з чимось гектар, які згоріло лісу, їй треба посадити в тюрму дуже надовго. А якщо це ще й спеціально, зовсім надовго, взагалі оттуда не випускати. Тому що скільки труда вкладено для того, щоб виростити цей ліс, він же ж на пісках, це ж не то, що деревину посадив. Таку деревину обикновено дерево посадив, він буде рости там 10, 15, 20 років. А ліс, який на піску, за ним ну, дуже великий треба уход. І я от що знаю, тому що у нас село Виноградово, отак виходиш в село і 200 метрів ліс починається. Тому ми виросли там, ну, тобто бачили, як воно, як ліс ріс, як воно все це відбувалося. На теперішній час я навіть по Виноградівському ОТГ ми стало піднімали питання те, що наш ліс, цей рукотворний ліс, дуже багато шкідників і він боліє. Лісгоспи на теперішній час практично не фінансуються державою. Якщо їх вистачає на якусь там зарплатню лісникам, то це у кращому випадку. Я вам пам'ятаю, з дитинства у нас ліс 2, а то й 3 рази на рік його кропили. Хімікатами спеціальними, тому що ліс рукотворний, ну, рослина так же може хворіти, як і людина. І заводиться дуже багато там, ну, скажімо так, шкідників, які нищать ліс. Якщо заїхати зі сторони Виноградова сюди, до козачих лагерів, щоб ви розуміли, там примерно 60% ліса, який ще не згорівший нічого, ну він наполовину сухостой. І наші лісники, крім як просто ну, пожимати плечами, вони нічого не мають, коштів нема. Для того, щоб хоча б обробити одну санобробку лісу, якоїсь частини там, ну я вже не пам'ятаю, десь в районі 120 гектарів, вони щось посчитали, до 400 тисяч гривень. Цих коштів немає. Так, а ліс це ж легені. Ну, ми знаємо, що дерева це легені, ліс це наші легені. Ну, це, як кажуть, глупо самих себе ж травити. Тому це треба точно на державному рівні вирішувати. 100% на державному рівні. Це повинні бути цільові кошти на лісгоспи. І лісгоспи повинні бути тільки державними підприємствами. Не так, як вони хочуть їх передати там десь, кудись там в комунальні, потім половину там в частні, ще кудись. За це повинна відповідати держава. Нова маячка нещодавно потерпала від такого. Нова маячка знаходиться, я зрозумів, бачайте, що перебив вас. Нова маячка знаходиться якраз в нашому окрузі і в Олешківському районі. Повірте мені, не одна маячка нова потерпає від підтоплень. Так природою создано, що той район – це нова маячка, юбілейне, Подокалинівка. Вони всі знаходяться в зоні підтоплення, якщо йдуть сильні опади. Да. На той час, коли був ще Радянський Союз, були розроблені дренажні системи, які були в кожному населеному пункті. Вони зараз є, вони і в нової маячці є. І вони працювали в цей момент, коли все це лихо сталося, вони також працювали. Але вони не справлялися. Чому? Помінявся клімат. Раз. Помінялось кількість опадів, які випадає. І випадає не за місяць, 2-3, там, а разово випало дуже велика кількість опадів. Я був на зустрічі і в Олешківському районному управлінні водного господарства зустрічався з керівником. І з другими спеціалістами ми розмовляли по цьому. Ну, якби, є багато думок, але є
проекти, які були розроблені, і по 4, по 5 років вони там і лежать в той же Новій Маячці, теж наша облрада, що вона там зараз після цього лиха в срочному порядку виділила кошти, ці 2,5 мільйона, які тепер не знають, як роздерібанити, я вам так скажу. От там між людьми вже між людьми, кому ж більше достанеться. Хоча якщо зараз ви поїдете туди і там спросите, кому реально дісталися кошти, які виділені на ліквідацію. Да. Ну так я вам там подивитись, куди ці кошти виділені, куди вони кому дістаються. І взагалі дістаються ли вони людям. Тому це окреме питання, і тут потрібно фахівців наукових залучувати для того, щоб зрозуміти, надалі нам та дренажна система, так як вони хочуть зробити. Але це потрібно було робити не тоді, коли дощ метр води випав, а набагато раніше до того. А зараз на всі на цьому піаряться. Ну, Нові Маячки таке трапилось. Уже що трапилось, то трапилось. Тепер просто й треба його робити. То, що вони хочуть, не вони, а облрада там винесла, розробляють проєкт, це дуже добре. Тільки зрозумійте мене правильно, проєкт розробляється, виділяються кошти на цей проєкт, потім він затверджується. Потім, після того, як він затвердився, виноситься на громадські слухання. Може, їх не буде, може, буде. Потім буде тендерна документація, потім тендер, потім фірма, яка виграла його, потім почнеться будівництво, виділять 30% коштів для того, щоб спочатку закупити товари, потім ми починаємо будувати. Як ви думаєте, скільки часу пройде? Ну, тобто пройде ще не одна злива, ще не один будинок повалиться? Ні, то, що є, то вже є. Тоже є. От, скажімо так, візьміть місто Скадовськ, теж округ наш, 186-й. Десь пару років назад я побачив, думаю, що вони роблять. Там, де раніше в Скадовську був аеродром, давно-давно був. Люди рови повиривали і такі доволі такі глибокі рови. Я одразу не зрозумів, думаю, я розумів, що це для того, що зв'язано щось з лихом стихійним вода. Тому що Скадовськ теж раніше дуже багато підтоплювало і дуже великий рівень поверхневих вод був, ґрунтових вод. Там встановився на машині, пішов, подивився, дивлюсь, а все время рівень води там міняється. Більше-менше. Ну, в зависимості від опадів, температурного режиму. А потім уже спросив людей, говорить, так оце ж є ця лудкова система, тільки набагато примітивна. Вони ров вирили, так, да, він може не так естетично виглядить, там, не облагорожений, але він в дії. І на теперішній час в Скадовську такої проблеми немає. Ніхто там не плаває, в калошах не ходить. Ну, можливо, і мешканцям Нової Маячки також повезе найближчим часом. Чи вони будуть дати ці 40 мільйонів, які цей проєкт обійдеться, то, що там лобірують у нас в обласній раді. Може, воно і правильно, я не знаю. Може, і його треба робити. Але треба зробити те зараз, що може предупредити ситуацію, яка може возникнути через день, через два, через місяць. Там. Погодні умови складуться, так опять зальє і будемо п'ять. Давайте поговоримо про корупцію та бідність. Якось можна боротися з цими явищами? Можливо, ви знаєте якісь дієві механізми? Дивіться, що можу сказати. Ну, ні для кого не секрет, багато у нас людей, які, навіть не багато, дуже багато, які проживають за межею бідності. То, що там у нас встановлена мінімальна заробітна плата, це дуже добре. Але ми знаємо, скільки на теперішній час показник складає незайнятості населення і скільки в нас реальні доходи населення. Це дуже не секрет, навіть якщо взяти той Держстат, який дає нам такі показники. А все ми розуміємо, що доволі далеко воно не так. Бідність, малозабезпечені сім'ї, ми все время йдемо від того, що даємо їм якісь там субсидії, для всіх вони якось ми робимо. Потім перейшли на адресні, тобто давали, не давали. Треба виробувати другий механізм для того, щоб правильно розподілити людей по мірі їхніх матеріального благополуччя. Тому у нас у людини є, в якої, наприклад, дом там, в 220 квадратних метрів, в селі живе, а там в своє время, наприклад, у нас Виноградово, село було, як село здорове,
І будинки такі будувалися в середньому 220-250, там, ну, таких маленьких не було. Колхоз багатий був, тоді так всі жили. Люди жили собі, так, все було хорошо. Потім діти повиростали, поїхали десь, хто в Херсон, там, хто в Київ, хто ще десь. Багато за границю виїхало. Осталися літні люди там живуть. Будинки такі, село газифіцерене. Це наприклад, на прикладі Виноградова, я не кажу конкретно, що так. За що людині, в якій буде пенсія в 3200 гривню, содержати такий будинок? Розумієте, да? Що в нас виходить, що держава повинна дати цій людині субсидію? Ну, держава десь же ж повинна взяти ці кошти для того, щоб, скажімо так, допомогти цій людині. Тому я ось подивився, навіть саме таке елементарне питання щодо газу. Ми всі розуміємо, що у нас економіка дуже прив'язана до енергопостачання, до енергоресурсів, газ, бензин і так далі, тому подобне. Ну, у нас видобуток газу не такий великий. Але він уже не такий і маленький був, якщо подивитися з періодом, коли ми розпад Радянського Союзу був, скільки видобували на Україні газу, і потім все время його було менше, менше, менше. Хоча по статистиці у нас доволі такі великі є запаси газу. Я не кажу для того, щоб їх там експортувати десь за кордон, але для внутрішніх потреб його вистачає. Просто багато, дуже багато, скажімо так, людей, які хочуть заробити на цих схемах. На схемах газу, на схемах електроенергії, там Роттердам плюс, мінус і так далі, тому подобне. Що касається громадян України, вони повинні, я не говорю, що вони там зовсім безкоштовно повинні отримати цей газ, але вони точно повинні отримати газ з розрахунку власного виробництва, скільки от на нього потрачено. Ну, плюс за транспортировку, там, за услуги якісь. Не більше, не менше. Не повинно бути цієї ціни прив'язуватися до ціни там, Росії, з Європи, ми откуда ми беремо. А це саме одна із самих великих складових, яка заложена в комунальних платежах і так далі, і тому подобне. Це треба просто на державному рівні прийняти, поставити в жорсткі рамки цей же «Нафтогаз», який у нас транспортує газ, і «Укртрансгаз», який транспортує, і газовидобувна компанія, яка видобуває. Це повинно вирішено бути один раз і назавжди на державному рівні, і все. І якби не буде, тоді у нас голова «Нафтогазу» отримує 286 мільйонів, перечислять кудись там мамі. Там. Да. Ну, тобто, це, що касається незахищених верств населення. Про корупцію. Воно більше буде стосуватися більше там в останньому питанні. Ну так, де один закон для всіх. Так. От у нас ми повинні зрозуміти правильно. От у нас багато критикують неправильний закон, не такий закон, там не будемо жити по такому закону. Так по закону жити треба. Неправильний, його треба поміняти, але треба привчити людей жити по закону. Закон має бути один для всіх, просто один для всіх. Ну, я маю, якщо він стосується всіх, то він має стосуватися всіх. Не повинно бути ніякого ні телефонного права, ні кумовського, ні всього. І як тільки ми навчимося жити по такому принципу, зразу у нас в країні все з'явиться набагато більше можливостей в країні самої. Не будемо, якщо ми просто, коли крадуть бюджетні кошти, за такі речі потрібно точно людей, як у нас там, у нас система більше направлена на те, щоб зараз пом'якшити покарання, там, щоб людина, якщо вона провинилася, заплатила якісь кошти, його відпустити і так далі, тому подобне. На мою думку, тільки не з бюджетними коштами. От тільки не з бюджетними коштами. Якщо ти заліз у бюджет, в тюрму, значить, без різниці. Я розумію одне, якщо ти нецільове використання коштів потратив там замість для того, щоб отримати, наприклад, відремонтувати в якоїсь там бюджетній установі, ти поставив місто вікон, там кришу собі зробив, або там ще десь, це одна сторона питання. Але якщо ти вкрав ці кошти, питань не повинно бути. Все. І як тільки цей у нас процес налагодиться, у нас буде можливість і більше вливати в соціальну сферу. І допомагати людям, і розвиватися, і інновації з'являться. Як тільки ми почнемо жити по закону, все в нас буде добре.
Зрозуміло. Давайте будемо трошки підсумовувати нашу з вами зустріч. Давайте. І перейдемо до такого головного запитання. Ваші законодавчі ініціативи, з якими ви будете виходити у парламент? Що б ви хотіли лобіювати, які теми? Ну, законодавчі ініціативи, ось ми з вами частину з них ми затронули ті в моїй програмі. Але тут сама перша законодавча ініціатива, вона близька мені по душі, це от як ну, там, податкове законодавство, митне законодавство. У нас повинна бути нульова декларація. Тобто ми багато про це за останні 4-5 років говорили. Нульова декларація. Кожний громадянин України повинен почати з нуля. Ну, не почати з нуля. Відчитатися за своє, що в нього є. Це і передбачає нульова декларація. Ось, будь ласка, у мене на сьогоднішній день є там образно таке там майно, таке там, скільки там у мене обігових коштів, там ще десь кошти в банках, там ще десь. Все. От з цього потрібно почати. З кожного громадянина, не тільки з державних службовців, там, з людей, які повинні згідно закону про корупцію подавати декларації і так далі. Це потрібно встановити таку відповідальність для кожного громадянина. Кожний громадянин повинен за це. Тобто, ну, як нести, чувствує цю якусь відповідальність. І з цього моменту все почати. Це перше таке, що повинно прийти. Потім реформування правоохоронних органів. Дуже велике питання в людей, в простих людей виникає до правоохоронної системи в общем. Тому що у нас пройшло реформування національної поліції. Всі бачили, як воно це проходило болісно і для людей, і багато нових людей прийшло до правоохоронної системи, яким там не місце. Ну, вони там не повинні бути. Да, вони молоді, може тому хтось мені скаже, що вони там ошибаються, навчаються на помилках якихось. В правоохоронній системі помилок не повинно бути. В правоохоронну систему повинні приходити люди спеціально підготовлені. Підготовлені з вузів правоохоронних систем. Я маю на увазі всіх. Прокуратура, там, Служба безпеки України, там, Нацполіція, там, Податкова служба. Що стосується економіки держави. За економічний блок у нас відповідають на теперішній час, ви тільки подумайте, 4 правоохоронних структури, які здійснюють нагляд за цими всіми процесами. Повинна бути одна структура. Ми цей бізнес постійно кошмарим. Вони вже не знають, як би так сказати, куди нам іти. Ну, я в общому. Ну, це такі ось. А взагалі, ну, на державному, ну, я маю на увазі, у нас трошки якби розбіглися, як правильно сказати, час. Ініціативи, які повинні виходити на державний рівень, в плані рівень Верховної Ради, у нас ми їх дуже багато приміняємо тут на рівні місцевому. Тобто місцевий рівень, на місцевому рівні дуже багато функцій, скажімо так, дуже багато функцій треба передати на місцевий рівень. Дуже багато функцій. Верховна Рада повинна займатися законотворчою діяльністю, приймати закони, а не розглядати, куди кому їхати, кому кого там відібрати, щось забрати, там, якісь запити ці нардепів постійно, які ми там наділили нардепів там, якоюсь недоторканністю, ви розумієте? І вони все, вони, ці народні депутати, ага, там, хтось десь щось там, чиїсь інтереси. Тобто ви йдете не за недоторканністю, правильно? Точно ні. Для мене її немає, і вона мені не, ну, скажімо так, не інтересна. Я її, якщо поставлять на голосування, будете голосувати? Буде перший, хто проголосує, точно. Проти? Проти недоторканності 100%. Тому народний депутат должен займатися законотворчою діяльністю. Законотворчою діяльністю повинні бути, вони об'єднуватися в групи, хтось більше розуміє, хтось менше, хтось в податковій системі, хтось в антикорупційній діяльності, хтось в економічному блокі для того, щоб країна краще розвивалася. А в нас якось ми взагалі нічим. Ну, розумієте, якщо взяти про, я до чого веду це, якщо взяти проаналізувати діяльність без персоналізації народних депутатів, які зараз от Херсонщини, про деким з ним дуже велике питання, якщо людина не за свою каденцію народного депутата жодного законопроекту не подала, і навіть не то, що не подала, не приймала участь у розробці якихось документів,
Ну, вибачайте, чого ти туди пішов? Значить, ви чого пішов? Захищати свої інтереси або інтереси бізнесу, або не свої, значить, когось там, близьких і так далі, тому подобне. І, знаєте, є така ще ремарка, як сказати, на моє переконання, жоден з олігархів, бізнесменів, ну, скажімо так, бізнесменів, якщо він попадає в Верховну Раду, він не буде хорошою людиною в плані. Він рано или пізно завжди повернеться до свого бізнесу і буде все время, весь час дивитися, якби так, щоб там все, там, де у нього бізнес, щоб все було добре. Таких людей хай лучше займаються бізнесом тоді. От якщо ти бізнесмен, якщо ти там фермер якийсь, там крупне те фермерське господарство, там розвиваєш, там людям допомагаєш, все, так ну і займайся цим тоді. Якщо ти якісь у тебе там заводи, фабрики так, і так далі, то подобне, так розвивай бізнес свій, розвивай. Хочеш займатися якоюсь благотворительністю, благодійністю, помагай. Це завжди хорошо. Люди нормально це сприймають. Ну чого тоді йти в ту Верховну Раду? Для чого? Щоб що робити там? Ну, можливо, зараз так модно, знаєте. Ні, так, у мене є посвідчення народного депутата. У мене вже ті все тоді... є. Тепер хочу бути народним тепер депутатом. Тепер ще хочу бути народним депутатом. Ну, якщо так, то тоді да, так. Так ми і будемо тоді приймати закони там. Тоді так буде жити і народ, так, правильно? Так, так і народ буде жити. Да. Добре, Олександре, ось ваші життєві принципи, да? Ось ви пишете про порядність, про чесність, про справедливість, наполегливість і завершуєте свою передвиборну програму, що ваша перемога – це перемога кожного земляка. Я хочу побажати вам успіхів, спасибо. Хочу потиснути вам руку. Спасибо. Ось, нехай у вас все виходить і перемоги. Все буде добре. Удачі. Спасибо.